Вітаю! Ви дивитесь «Здоров'я Плюс» на телеканалі «Родана». З 2005 року 14 червня в календарях друкують червоним кольором. Назвати цей день в класичному розумінні «святом» не зовсім коректно, але бути червоним йому судилося з самого початку. Взяти участь у численних акціях до Всесвітнього дня донора може більшість жителів планети. Привернути увагу молоді до цієї гуманної справи – ось завдання, яке здійснюють на конференціях і диспутах представники охорони здоров'я. Особливу увагу значенню крові медики почали приділяти ще у 19 столітті, коли помітили, що молоді здорові люди помирають від банальних травм. Внаслідок порізів із рани витікала червона рідина, що призводило до смерті. Тоді вперше постало питання заповнення втрати крові у людини. Першими донорами були тварини, але успіху в цьому не було. Згодом були спроби переливання крові від людини людині, але й вони виявилися марними. У 1901 році ученым Ландштейнером, он открыл группы крови. И когда начали переливать по группам, они имели колоссальный успех. Згодом той же вчений відкрив поняття резус-фактору, що значно підвищило ефективність переливання. Сьогодні ж популяризація донорства розповсюджується по всьому світу, і це насправді велика справа. Пам'ятаю реакцію своїх родичів, які живуть не з нами в іншій області, коли я сказала, так а в чому справа, я з 18 років донор. Ви знаєте, таке, як, ти? От ти що, правда? Ну, для мене це нормальна реакція нормальної людини – бути донором. В області працюють три станції переливання крові – Дніпропетровська, Нікопольська і Криворізька. Наша досить велика. Щороку заготовляє близько 11 тисяч літрів крові та приймає понад 20 тисяч донорів. Ми повністю обслідуємо нашу заготовлену кров. Для цього у нас є всі лабораторії. От, то клінічна лабораторія, то бактеріологічна лабораторія, то лабораторія технічного контролю. І лабораторія, яка контролює кров, це лабораторний відділ на гемотрансмісивні інфекції. Це на гепатити, на ВІЧ-інфекцію і на сифіліс. Ефективне лікування багатьох захворювань в теперішній час практично неможливе без застосування компонентів або препаратів крові. Криворізька станція переливання крові і нарівні з Дніпропетровською станцією переливання крові, вона проводить не тільки заготовку крові, але й повну переробку на компоненти крові, тобто на клітичні компоненти, це еритроцит, содержащий трансфузійні середи, плазма, кріопрецепітат. І плюс ми виготовляємо поки ще такий препарат крові, як альбумін. Ну, крім альбуміна, у нас на видачі в настоящее час ще є і такий препарат, як імуноглобулін антирезусний. Станція обслуговує пацієнтів міських лікарень та прилеглих сільських районів – Криворізького, Апостолівського, Широківського і Софіївського. Безумовно, від початку неоголошеної війни кров передають в медичні заклади Дніпропетровщини, Луганщини і Донеччини для українських військовослужбовців, поранених в ході проведення АТО. Приємно відмітити, що не тільки в цьому році, а останні два роки у нас активізувалось, благодаря волонтерському движенню, у нас активізувалось донорство і количество доноров, которые сдают у нас кров каждый год, в общем-то, довольно стабильное, оно составляет до 20 тысяч доноров в год. Это хороший показатель, это достаточно для того, чтобы заготовить количество компонентов крови для обеспечения и больных наших лечебных учреждений, и при необходимости помочь другим лечебным учреждениям. Мы в Днепропетровск сдавали, а в Артемовск, то есть в зону АТО. Вот. Количество доноров, которые у нас есть сейчас, достаточно, чтобы обеспечить и наших больных, и нуждающихся больных в этих лечебных учреждениях. А те, которые приходили, говорили, может, кому-то нужна кровь, мы говорим, да-да-да, идите, сдавайте для АТО, бойцы будут вам благодарны. Багато хто думає, що потрібна тільки рідка кров, а їх, звичайна, найпоширеніша, не потрібно, тому що її і так достатньо. Це велика помилка. Найпоширенішої крові і потрібно найбільше. І саме ваша звичайна в окремій ситуації може опинитися на вагу золота. Донори приходять кожен день. Кількість донорів, звісно, різне буває. Але що стосується, чому ми заінтересовані і лічебні учреждення заінтересовані в тому, щоб донори постійно приходили до нас, це тому, що кров має свойство старіти, вона не може дуже довго хранитися. Але дело в том, что для лечения острой кровопотери, то есть для лечения акушерских кровотечений, гинекологических кровотечений,
травматических, различных кровотечений. То есть надо восстанавливать анемию, которая развивается у больного, эритроцитами максимально свежих, ранних сроков заготовки, потому что они наиболее полноценно и быстро выполняют свою главную функцию, это кислород-транспортную функцию. Сейчас нам надо не столько количество, а столько качество, потому что через кровь, к сожалению, можно передать очень многие возбудители заболеваний, которые люди могут умереть. Потреба в донорській крові існує 7 днів на тиждень і 24 години на добу. Тому родичі хворого, які за певних обставин не в змозі здати кров, або вона не підходить постраждалому, погоджуються на пропозицію недобросовісних лікарів придбати порцію донорської крові прямо тут, на місці. Що виходить? Людина приходить до лікаря, дає йому гроші. Ви що думаєте, лікар передає їх сюди на компенсацію витрат? Ні. Він їх залишає в себе в кишені. Якщо потрібна вашим близьким кров, а у вас немає донорів в вашому колі друзів, прийдіть на станцію переливання, заплатіть і отримайте цю кров. З вас не будуть вимагати 700 гривень за одну порцію, це точно. Але справа в тому, що сплачуючи лікарю, на цьому й закінчується хід цих грошей, вони там і залишились. А станція переливання, вибачте, барахтається, щоб якось нам обробити ті обсяги, які ми здаємо. На цьому тижні закінчується благодійна акція на честь Всесвітнього дня донора «Кров об'єднує нас». Але це не значить, що акція має закінчитися і закінчиться донорство. У нас солідарна система забезпечення компонентами, препаратами крові больних, тобто здають ті, які можуть здавати, а видаємо компоненти, препарати крові больним, які в цьому нуждаються. І несмотря на то, что акция закончится, необходимость в компонентах и препаратах крови будет продолжаться, поэтому приглашаем всех приходить к нам, сдавать и последующие рабочие дни. Как мы работаем? Сьогодні донор – це звучить круто. Донор – це означає, я здоровий, я відповідальний, я соціально активний. Одне слово – я донор. Нагадаємо, що донором може бути будь-яка людина віком від 18 до 60 років. Протипоказання, інфекційні та хронічні захворювання, операції, вагітність, застуда, прийом медикаментів. До здачі крові необхідно підготуватися. Виключити вживання алкоголю, жирного, копченого та смаженого. У день здачі потрібно з'їсти легкий сніданок, обов'язково випити солодкий чай, сік або воду. Донори, які приходять, ні одна капля крові не пропадає. Все воно використовується по назначенню. Всім велике-велике спасибо. Вони проявили чуткість, внимательність, не оставили бойців без внимання. Ми їм благодарим і поздравляємо всіх з праздником. Во-первых, Всемирным днем донора. Желаем им крепкого здоровья, чтобы это была не первичная их кровидача, чтобы они в дальнейшем влились в струю донорского движения и чтобы Кривой Рог всегда славился своими людьми. На сьогодні все. Чекаю ваших запитань та пропозицій на нашій електронній скринці здоров'я+ravlik@mail.ua. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!